Смерть Чорновола, вбивство Гонгадзе та інших людей, що нібито заважали політикам. Чому версію вбивства В'ячеслава Чорновола не розглядають? Та чи вистачить політичної волі назвати імена замовників розправи над Георгієм Гонгадзе? Вітаю, це постшоу проєкту «Говорить Великий Львів». Мене звати Андрій Дідгодюк. Сварки, дискусії та навіть спілкування з глядачами у студії. Крайня програма «Говорить Великий Львів» не залишила байдужим нікого. Втім, про все по порядку. Заява про те, що Чорновіл загинув не внаслідок аварії, а його вбили 4 ударами по голові, змусила суспільство знову повернутися до теми політичних вбивств в Україні. Коли ми почали оглядати всі матеріали в 7-му році кримінальної справи, побачили фальсифікацію огляду місця події. Були вирізані фрагменти, було укрито цілий ряд фактів від нас. Ми з цього приводу почали розслідування, порушили справу. Друге, там же ми встановлювали, що подушки безпеки були відключені, але ці матеріали зникли, в якому стані вони були і так далі. Далі ми допитали судово-медичного експерта, якого, як кажуть на сленгу, слідчих розкололи. Він нам розповів, що він не підписував, він не приймав участі в вскритті трупа В'ячеслава Максимовича, а підписав фальшивку, яка до сьогоднішнього дня лягає в основу всіх експертиз, до речі. Далі найбільше, хто мене переконав, і я вам скажу, що в мене не відразу з'явилося таке переконання, тому що були рішення також про ДТП, але судово, навіть не судово, а фізикотехнік, експерт, чистий фізик, який досліджував череп В'ячеслава Максимовича, встановив 4 лінійні ушкодження на потиличній ділянці голови. Під час ДТП удар получається одномоментний. Якщо є 4 виступаючих предмети, одномоментний. Він доказав нам, і мені особисто, що це було послідовано, нанесено 4 удари в потиличну ділянку. І пояснив, яким чином розходилось павутиння в кістках черепа. І я повірив йому. Я побачив, що ця людина є аполітична, він не є заангажований. Такий самий удар був нанесений в лобну ділянку голови водія В'ячеслава Максимовича. І так, про те, що В'ячеслава Чорновола таки вбили, почали говорити вже давно. Мотивація – прибрати конкурента на президентських виборах. Микола Голомша переконаний, що до операції з ліквідації Чорновола причетні російські спецслужби. Мотив злочину нам був зрозумілий, що в той час народний рух, який дуже мав гарну кадрову політику, він дуже непокоїв Росію. І ми, звісно, що включали у свою версію всі ці перевірочні дані. Але, на превеликий жаль, ця вся тема обірвалась. І сьогодні хочуть, на превеликий жаль, і надалі розповідати байки про те, що провели знову відповідну експертизу на отих фальшивих даних. І коли стояло питання включити в експертну групу Єрмакова Володимира Миколайовича, його ніхто не включив. Більш того, нібито Тараса Чорновола не знайшли, коли ексгумували труп, так говорили співробітники міліції. Самі вскрили, самі зробили щось, і це щось підтвердило, що не було вбивства. Я переконаний з тих матеріалів, що це було вбивство. Одним зі свідків аварії, де буцімто загинув В'ячеслав Чорновіл, був Андрій Ніцой. Ось що він каже про події того дня. В момент, коли все це відбулося, в ніч 25-го числа, це був потужний стрес. Моя машина їхала позаду автівки В'ячеслава Максимовича. Ми не бачили їх, тому що ми напередодні посиділи там за Черкасами, почаювали і роз'їхалися вже. Він мені єдине, що встиг сказати, що на 7.30 підходьте в Верховну Раду, будемо обговорювати старт виборчої кампанії. Тобто він уже остаточно прийняв рішення, що він, а не Геннадій Йосипович Удовенко, балотуватиметься в президенти України. От ми з Геннадієм Йосиповичем це в машині вдвох обговорили вже, як красиво відійти йому від цього. І В'ячеслав Максимович повинен був взяти вже цей тягар президентських перегонів на себе.
І тут раптом це таке трапляється, тому, звісно, що стрес був великий. Геннадій Йосипович, коли тільки це відбулося, і я підійшов до нього, він спитав, чи живий Чорновіл. Кажу, ні, не живий. Що це було? Це вбивство чи це просто випадково? На вашу думку, питає у мене Геннадій Удовенко. Я тоді був в стані такого шоку і кажу, що все може бути і так, і так. Він каже, говорити треба, що це випадкове ДТП. Нам ще звідси вночі треба виїхати і доїхати до Києва. Ми його називали «Мудрий удав». Потім я вже зрозумів, що ми могли не добратися до Києва, тому що наша автівка стояла сама в чистому полі вночі. Але потім, коли вже рух почав проводити власне розслідування з залученням фахівців, в тому числі фахівців, які потім співпрацювали з Генеральною прокуратурою, Службою безпеки України і так далі, вони це чітко довели технічно, на фізичних явищах негуманітарного характеру, що це не могло не бути вбивство, це не могло бути випадкове ДТП, що так випадково воно не буває в принципі. Це і трасологічна експертиза і так далі, і відключені подушки безпеки, і там багато-багато чого, повне фальшування цієї кримінальної справи, яке відбувалося. Про те, що це була звичайна випадкова ДТП, не вірить і син В'ячеслава Чорновола. Втім, він переконаний, що Чорновіл загинув через аварію, а не удари по голові. Він каже, ДТП була професійно спланована. Це вбивство мого батька, політичне вбивство, яке було пов'язано з майбутніми виборами президентськими 99-го року. Оскільки Кучма тоді хотів вийти в другий тур разом з Симоненком, а раптом опитування показало, що появився шанс і велика можливість зростання рейтингів двох інших політиків – Чорновола і Мороза. І другий тур уже станом на початок березня реально виходили Чорновіл і Мороза тими опитуваннями, які тоді провела служба Вивенця. Ви знаєте, це був для Банкової тоді основний їхній політтехнолог. І в зв'язку з цим було ухвалене рішення вбити мого батька. Там було кілька думок про замахи, і ось ця історія з перекриттям траси машиною, вона і стала тим підсумковим моментом. Для мене є абсолютно з тих матеріалів, які я знаю. Я хочу просто нагадати, це не просто якісь там кілька фраз, кілька слів, які ви зараз обговорюєте в студії. Це 120 томів по 400-500 сторінок. Ця справа – це 120 томів. В цих томах, я всі їх прочитав, я був учасником десятків засідань суду, в якому розглядалася ця справа. Ми тоді реально допитали велетенську кількість людей, встановили багато фактів, які замовчувало слідство. І для мене немає сумніву, що мій батько загинув внаслідок умисно, дуже вміло підлаштованої аварії, але загинув він саме в аварії. Я не бачу ні можливостей, ні підстав для того, щоб підтверджувати ту версію, яку 15 років оголошує пан Голом, що він має право на свою думку, але я переконаний, саме оця підлаштована аварія була причиною загибелі. І аби нині довести, що В'ячеслава Чорновола вбили, справа має бути не поза увагою влади, і саме вона може розставити всі крапки над «і». На сьогоднішній день в Україні унікальна ситуація, коли вся абсолютна вертикаль влади належить президенту і його партії. Абсолютно вся. Починаючи від президента, монобільшості в парламенті і генерального прокурора. Ви ж прекрасно знаєте, що шановний генеральний прокурор представлена була президентом України, колишній народний депутат, яка зараз займає цю посаду і дає от таку відповідь, яку ми бачили. Судячи з тієї відповіді, а це офіційна відповідь Генеральної прокуратури, правильно? Генеральна прокуратура не бачить на сьогоднішній момент жодного складу злочину в тій ситуації, в якій була. Оце дія. А тільки що заяви, які ми чули про те, що ми обов'язково маємо все це побачити, поки що це слова. От коли ми побачимо кінцевий результат, і не тільки по цій справі. У нас дуже багато, я не хочу абсолютно ні з ким сперечатися, от я кажу, є моменти, коли дуже не можна сховатися за чимось. От коли треба просто відповідати. От коли ми побачимо купу резонансних відповідей на резонансні події, в тому числі, наприклад, свіжі, ті ж самі вагнерівці, чи було, чи не було. От тоді ми зрозуміємо, чи дійсно зацікавлена влада в
тому, щоб дати відповіді на кричущі, на болючі питання, чи зацікавлена зберегти себе у владі, тому що ми прекрасно зараз бачимо, що в 2019 році не відбулося зміни системи влади, а відбулося зміна людей у владі. Оце є проблема, що ми ніяк не можемо підійти до системної зміни ситуації в країні. Тому будемо дивитися, я особисто щиро буду радіти, якщо дійсно ми цю справу доведемо до кінця, тому що я розумію, що на ці питання треба давати відповіді, інакше країна буде продовжувати стояти на місці. І щоб не стояти на місці, зокрема у розслідуванні загибелі Чорновола, потрібно робити реальні кроки для встановлення істини. Михайло Цимбалюк, який є колишнім правоохоронцем, навіть розповів, яким має бути алгоритм дій у цій ситуації. Я теж в своєму житті мав можливість виїжджати на сотні з них. Це не зовсім приємна річ. І хочу сказати, що ДТП – це складний вид ненавмисного злочину, який дуже складно розслідується, інколи роками. І все залежить від навіть дрібниць. Якщо аналізувати це, то справді нібито непросте, але можливо замасковане під ДТП. Всі спецслужби і в підручниках з грифом секретності є, в тому числі українські спецслужби, вивчають такий досвід знищення шляхом імітації під ДТП. Це теж можливо. Але що в цій даній ситуації? Перше, втратений час, він втрачений однозначно. Втрачаємо свідків, хоча вони ще є. І обставини відновити буде вкрай складно. Але я знову повертаюся до теперішньої влади, яка не сьогодні прийшла в кабінеті. Я нині не влада, але як я діяв в схожих ситуаціях, в менших масштабах. Я на місці, я не кажу президента, наприклад, Єрмак або Офіс Генерального прокурора. Запрошую Миколу Ярославовича Голомшу. Вислуховую його інтерв'ю, бо це офіційна заява. Запрошую, створюю слідчу оперативну групу. Запрошую ті, хто нині ще є свідки. А справді я довіряю одному із експертів, з яким ми дуже багато сперечалися, і він мене майже переконав. І вивчаю матеріали, а там не один том, а декілька десятків томів. А не можна після 3 днів заяви заступника генпрокурора робити відписку, що в нас все добре. Звідки ви знаєте? Це нині, вибачте, байдужа халатність, помножена нефаховість, непрофесіоналізм, яка тягне за собою злочинну бездіяльність. Через те влада ще має шанс запросити і сказати: Микола Ярославович, ви молода, здорова, фахова людина. Немає за вами тяжких гріхів, що не дають вам служити у цій владі. Ми вам даємо термін. Скільки він? Він каже, рік. Ні, ми даємо 2, бо за рік там експертизи деякі вже не проведеш. 2 роки термін під особистим контролем, бо нині змінилися обставини, кримінальний кодекс, зовсім інше. Але є фахова експертиза. Нині можна відновити все, крім, звичайно, свідків. Не виконав тоді Микола Ярославович. А що ж ти заявляв? Заявляв Микола Ярославович, Голомша не стверджує, але як колишній слідчий, а колишніх слідчих не буває, він розглядає одну із версій, яка має право на життя, що це було вбивство. Вона не відпрацьована до кінця і не викреслена. А версій в такому ДТП може бути мінімум 5. Вони всі, як на мою думку, не відпрацьовані. І є ще шанс хоча б відновити в пам'яті і створити всі умови, щоб справедливість осуществувала. А ви як гадаєте, чи зможе нинішня влада розставити крапки над «і» у таких справах, як смерть Чорновола, вбивство Гонгадзе, Шеремета, Гандзюк та інших? Діліться думками у коментарях. До прикладу, у це не вірить народний депутат України Олег Синютка.
Якщо на сьогоднішній момент влада не може розкрити, точніше боїться признатись у державній зраді у справі Вагнера, ну які ми можемо мати повернення до речей, які відбувалися більше 20 років тому? Тому що, скажіть, будь ласка, сьогодні очевидно, що в тимчасовій слідчій комісії два українських розвідники свідчили про те, що Офіс Президента, що Президент говорили неправду. Коли на тимчасову слідчу комісію приходить колишній керівник військової розвідки, а депутати кудись тікають, щоб не було кворуму, щоб не було офіційно зафіксованих слухань, даруйте, це сьогодні відбувається. Це сьогодні відбувається факт державної зради на догоду Кремлю, про яке вбивство, розслідування В'ячеслава Чорновола ми можемо говорити взагалі. Тому жодної віри в те, що буде сьогоднішньою владою розслідувано вбивство В'ячеслава Чорновола і будуть названі замовники, у мене немає. Саме заслання російських агентів у верхівках української влади – величезна проблема України, і її потрібно вирішувати. Коли у владу інкорпоруються російські агенти, такі як Татаров, який розповідав, що майданівці самі себе постріляли, він зараз в Офісі Президента відповідає за правоохоронну реформу. Перепрошую, то про яку єдність опозиції і більшості може йтися? Коли фактично не вживаються жодні дії по вжиттю санкцій по, наприклад, пану Деркачу, якому вже наші партнери чітко вказали, що він російський агент, по пану Коломойському, якому знову ж таки нема де крапки стунути. Придумуються якісь нові закони, деолігархізація, шмартизація, непозрозуміло що. Ось вам олігарх, ось вам кримінальні справи, навіть в Сполучених Штатах за підпал заводу, він там економічний терорист. Що робить більшість? Жодної копійки від Коломойського, звісно, «Слуга народу» не отримали на свою виборчу кампанію. І реклама на 1+1 – це, напевно, був подарунок, який, на жаль, не зафіксований в звітах партії, але є. Нічого. Тому в даному випадку ми з паном Олегом, як представники опозиції, пан Тарас, як теж представник, в принципі, не більшості, представники «Батьківщини», пан Михайло, ми завжди голосуємо за нацбезпеку, за європейську інтеграцію, і тут Святослав не може сказати нічого. Тому що ці закони, так як, наприклад, і закон по Кримській платформі, набирають майже 300, а деколи і 300 голосів. Чи відбувається консолідація? Відбувається. Тільки на змістовному рівні. Коли, перепрошую, женуть фуфло, коли відстоюють російські інтереси, не буде жодної консолідації. Справа Гонгадзе – це ще один приклад того, як за критикою викривання влади жорстоко вбивають. У цій справі виконавців хоч і покарали, та імена замовників розправи і досі не назвали. Давайте згадаємо, що тоді було у 2000 році. Тоді президент Кучма переміг на другий тур президентських виборів. Георгій перед виборами на радіо «Континент», на 1+1 кричав, як одинокий в пустелі. Дивіться, що ви робите, люди, йдіть голосувати. Це вся ця маніпуляція, яка сталася перед виборами. Створене протистояння між комуністами і Кучмою. Чим закінчилося? Кучма переміг. Кучма переміг і потім він вирішив, що він хоче ще більше влади. Потім ви пам'ятаєте, можливо, вже забули, що був референдум черговий, який посилював президентську владу. І ви пам'ятаєте, чим закінчилося референдум, дані були сфальсифіковані, і Георгій збирав інформацію і факти фальсифікації цього референдуму. Ви пам'ятаєте, що тоді побили, дуже мало людей взагалі виступали проти цього референдуму і побили політиків і помічників політиків тої весни і того літа. Потім парламент український прийняв в першому читанні зміни до Конституції. Я нагадаю, якщо хтось ще забув. Єдине, чому ці зміни до Конституції не пройшли в другому читанні, тому що сталася смерть Георгія. Сталося вбивство Георгія. І, на жаль, як би це мені прикро і важко не говорити, але якщо не своїм життям, то своєю смертю насправді, Георгій прилучився до того, що ми сьогодні живемо в тій Україні, яка є, і Україна не стала Білоруссю тоді. А Україна була дуже близькою до цього.
Ми кажемо про справи Бенгадзе, про справу про інших справах журналістів. Ви розумієте, це питання системності, це питання правоохоронних органів, це питання не відсутності правосуддя, це питання відсутності верховенства права в Україні. І коли ми говоримо про справу Бенгадзе, це як лакмусовий папірець взагалі суспільного розвитку. І чому ці 21 рік ми досі не маємо результату? І поки ми не будемо мати цього результату, а так виглядає, що вже за останні два роки ми не маємо жодної інформації про розслідування справи навколо замовників вбивства. Тому що по виконавцях, слава Богу, завдяки міжнародній спільноті, завдяки нашим зусиллям, безкінечним нашим зусиллям, 21 рік поспіль щодня я займаюся цією справою. Щодня. Ми принаймні маємо виконавців цього злочину. Щодо замовників, інформації я жодної не маю. І я очікую від Генеральної прокуратури, від президента України, від інших правоохоронних органів, тому що я поняття не маю, де справа зараз про замовників. Чи вона в прокуратурі, чи вона в ДБР, чи вона в інших органах розслідування. Але це явно відсутність верховенства права і відсутність правосуддя в Україні. І саме тому Україна проходить через революцію, з революцією, далі з революцією. І чим закінчиться цей прихід? Ну, в цієї влади ми поки що важко сказати. І справді, чим може закінчитися правління нинішньої влади з огляду на все те, що відбувалося у нашій країні за часи незалежності, невідомо. Так само, як і те, чи зможе влада назвати винних у резонансних вбивствах. Подивіться, що відбувається. А ви Іловайськ, а ви Вагнер, а ви те, а ви те. Тобто, йдемо згори донизу. Зеленський прийшов на тому, що люди були незадоволені Порошенком. Порошенко прийшов на тому, що люди не були незадоволені Януковичем. Янукович так, прийшов, м'яко кажучи, незадоволені. Що? Ну, м'яко кажучи, незадоволені. Янукович прийшов на тому, що люди були незадоволені тим, що робили Ющенка і Тимошенко. Ющенко прийшов на тому, що людей почало уже просто доставати той середній клас, який почав зростати, вирощування Кучмою олігархів. І розумієте, і всі звинувачують попередників, а попередники, які стають опозицією, починають розказувати, так ви ж такі безтолкові, як і ми. Що відбувається? Тому що система така, що тут важливо залишитися при владі, але єдиний спосіб залишитися при владі – просто звинувачувати всіх і вся. Я повертаюся до того, що ми повинні змінити систему, тому що інакше ця країна… Ми приречені будемо жити в цьому болоті, але зверніть увагу, ми опускаємося все нижче і нижче. І розрив між нашою країною і нормальними країнами збільшується. І коли ми починаємо казати про те, що опозиція і влада мають бути разом, так вони мають бути разом тільки в одному випадку, коли система управління державою примусить опозицію і владу бути разом в життєво важливих для країни питань. Цього на сьогоднішній день не відбувається. І я не бачу перспектив для того, щоб воно відбулося. Тому що у нас зараз відбувається і відбувалося перед цим. У нас парламентсько-президентська республіка, яка керується Офісом Президента. А раніше адміністрацією Президента, органом, який взагалі практично не повинен мати, згідно Конституції, жодних повноважень. Під завісу програми градус дискусії про проблеми нашої країни лише почав рости. Пропоную просто послухати. Я відкрив державний бюджет. Я думаю так, якщо боротися з олігархами, це значить податки з них більше, а з людей менше. Я правильно? Ну, я, значить, писав про це вчора в Фейсбуці. Дивлюся. Збільшення податків на нас з вами. Плюс 23 мільярди в державному бюджеті. На підприємства плюс 18, на плату за ренти, це Коломойський, як ми то, плюс 3 мільярда. Тобто 21 мільярд. З нас, значить, 23, з них 21. От така деолігархізація цікава. І останнє. Ви проголосували і вивели, а це прокоментуйте, 100 мільярдів гривень з підсистеми ProZorro, за які побудували на 30 мільярдів там, дороги, окружні, прапори подоставляли по всій країні ціною по 100 мільйонів, які падають на машини підрядчиків. Скажіть, будь ласка, прокоментуйте, це ви будуєте новий клас мільярдів, мільярдерів чи де?
І чи буде контроль за тими грошима? Як можна? А чому це? Що таке 100 мільярдів? На субсидії нам з вами докинули в бюджеті 12 мільярдів. Запропонували. Ще менше. Це в 10 разів менше. А ціна на газ ми знаємо, яке буде. Так от просте питання. Як ви боретеся з олігархами? Ну, спробуйте відповісти, Святослав, так ну, це насправді вражаюче, коли в нас звинувачують, що ми починаємо якісь нові темники, цензуру вводимо, потім мене ж цензурують по те, що я можу коментувати, а що я можу не коментувати з довгої тези, яка має стільки напівправ чи вертої брехні, що аж страшно коментувати. Конкретно, яка брехня? Давайте конкретику поговоримо. Конкретно поговоримо про те, що ми зараз маємо ситуацію, коли звинувачують з кожного каналу свого підконтрольного олігархам, які всі дефіцитні, які всі гроші втрачають, всіх гріхах можливих, жодних фактів не представляють. Тому потім опозиція в Верховній Раді розказує казки. Замість того, щоб показувати конкретні факти, конкретні ті речі, якщо б вони були, то всі би студії вже би це розповіли. І всі численні медіа, які в Україні також і онлайн-сфері, і там, на щастя, заробляють так, як канали, а мали би можливість розповісти всій Україні. Так ви а маєте можливість розповідати будь-що, так, ми вас ні, не цензуруємо. Я радо на кожному каналі олігархічному повторюю, що це канали дефіцитні, які гроші втрачають і отримують можливість для своїх конкретних замовників розказувати їхню міфологему. І благо ж у нас різні олігархи в Україні, міфологеми різні. А всі тому канали є різночі. Народні. Ні, зовсім ні. Канал Дом. Якщо можна, я. Якщо слуга народні. Це дуже все смішно і як завжди весело в цій студії, але мені дуже важливо підкреслити Україні, що ці канали олігархічні, вони працюють темники, до яких вони звикли. Темники їхніх власників, які розказують, що розповідати, і це чи проросійська теза, чи теза колишніх президентів, які розказують свої міфологеми, хоча в них колоритна історія була перед цим, і так далі. І ми говоримо завжди про ту історію, що нам розказують, що ми зараз тим, що ми вводимо хоч якийсь контроль над цими гравцями, створюємо великий злочин. І розказують якісь там цифри, які не влізають ніяку голову, тому що фінальний версія цього закону про олігархів ще не був представлений в парламенті. І ми говоримо зараз знову ж таки про слугу Гему. Це бюджет. Я вас не перебивав, пане Таран. Ви ж прекрасно могли все сказати, а зараз ти маніпулюєш. Ви маніпулюєте, ви розказуєте мені ці всі цифри, забуваючи, що фінальна весь закон не представлена. І ренти так, конкретні, подав, запити подав. Там є тисячі правок, які якраз виправляють все, що ви коментували також і правильно коментували. Але ще раз, говорити зараз із закону докінченої історії, коли ще в парламенті нема, смішно. Він в парламенті є. Я пам'ятаю, з вами пане Таран ще часи кампанії президентської говорили. Ви з одної сторони, я з іншої. Ви тоді я мені обіцяли, що буде вбивця Небесна Сотня покарання? А я Татаров так... сидить? Ще раз. Почекай, ще я не хотів це згадувати. Я не про це. Ви мені в студії клялися, що всі, хто були, будуть покарані, і Татаров, який покривав, зараз з вами працює. Ще вам це нагадати? Ще раз. Я нагадаю вам, що ви грали з одної сторони, я з іншої сторони. Да, знову, і Порошенка, і що? Ну, ще раз, я не про це. Я про те, що ця сторона дуже цікавлена в реванші і розказує нам про реванш постійно, хоча сама робить все можливе для цього реваншу. Щоб ті сили, які дали знову ж таки можливість зіграти, хотіли зіграти в 19-му році, що тоді була історія з комуністами, а зараз Медведчуком була би історія, що був би другий тур між Порошенком і Медведчуком, і тоді би гарно зібралася 5% тільки з іншого кандидата. І зараз ці люди розказують нам про цей реванш, знову ж таки, який самі готують, сплять і бачать його, всій красі. Ми говоримо ні, ми говоримо, що ті системні речі, які потребуються, саме дефініція фінальна того, хто творить парад для чи не всіх каналів нашої країни, а саме олігархів, має настане. І ми будемо давати ті речі, які Україна зачекалась. Після цього нерви не витримували навіть у аудиторії, яка була у нашій студії. Дивлюся загадково на цього депутата. Він дійсно казковий депутат, тому що він кілька разів згадав це, як вони казково працюють. Але основне, ні одного разу не згадав, що у нас тут більше половина пенсіонерів, які живуть на пенсію 1800 гривень. Це безумство. Да, безумство. І оце ви душу з нас витягуєте все оце, що душа кричить і плаче. Замість того, щоб ото говорити, як ви на людям допомагаєте, як ви працюєте, а скільки хворих дітей, а ті гроші, що ви получаєте там, депутати, так виділіть тим дітям, он, скільки афіш висить, що допомога такій дитині, так допоможіть їм цим. Цим не зложуйте руки і не зложуйте ноги. Ви себе дуже ведете так, що ж уже не один, як я, витримую. Бачите, це ж оце, що хвилює людей. Ми можемо довго говорити про
речі, які не мають дуже часто відношення до життя простих людей. Суперечки немає. Знову ж таки, в мене є бабуся, яка живе в селі, в мене дідусь, який живе тут з нами, вже немічний. І ця реальність, що пані описує, ми теж її бачимо, ми теж її відчуваємо на цих рівнях. І я розумію, що це безумство, що ми зараз говоримо, що з 30 років змін в цій країні, так ніби, ми маємо ситуацію таку. Для нас є безумство, що існує ці історії, як пане заправлено про НКРЕКП. Але історія в тому, що ми знову ж таки бачимо, що в цьому конкретному кейсі якраз є чудо того, що коли питання тарифного, як кажуть, з опозиції геноциду з'являється, ми можемо всім парламентом з'єднатися, щоб голосувати за конкретний пакет субсидій, щоб ту зиму Україна прожила. І для мене безумство, що нас пенсійна реформа за ці всі роки саме через... Я почув рівня. Я кажу, от ви говорите так. За пенсійну реформу, хай ті люди почують. Так. Ви скільки, от того місяця, але в мене пенсія 1800. Ви що навіть 40 гривнів, навіть 10 гривнів, і то позорище. Ви навіть того людям не даєте. А ви позоритеся навіть за якісь 100 гривень. Пані, я думаю, ще раз, в цій системі немає виправдання, це грошам немає виправдання. Пане Святослава, я от треба центральна історія в систему, яка породжує дискусію по 40 гривень. Ну немає, ми сказати по 40 гривень додаткових. Система, бо я в Польщі вчився, я бачив, як там живуть ці пенсіонери. Я бачив, як люди, які мали іншу систему. Система управління держави. Давайте, там Польща, друзі. Віце, в нас дуже часто точки. В ефірах бувають ось такі теми, років. Які стосуються тарифів. От ви нас звинувачуєте інколи, що ми говоримо, на загальна політика ні про що. Але ми часто беремо теми, які стосуються і комунальних тарифів, і конкретних ваших рішень парламентських. Але часто так буває, що коли ми говоримо про якусь конкретику, то тоді ми не бачимо ваших представників тут. Ми дякуємо, що ви прийшли. Ще раз, але вони так відкрито не йдуть. Я у Львові, я з вами. І в нас знов починається, що ми тут сидимо з опозицією переважно і просто кажемо, що там щось не вдалося, влада не робить. Але ми ж хочемо чути, чому не вдається. Тому що в мене теж до цих людей є питання, чому нам не вдається за 2,5 роки? В чому проблема? Безсумнівно, я ж радо стараюсь коментувати. Дозвольте я конкретну тему, конкретну відповідь. Ми зареєстрували як Батьківщина законопроект, за яким мінімальна пенсія не може бути мінімального прожиткового рівня менше. А Мінсоцполітики зареєструвало 4500. Давайте по-новому, нехай це не буде законопроект Батьківщини, ЄСУ, хай це буде ваш законопроект, де прожитковий мінімум зафіксували 4300. Нехай мінімальна пенсія буде не 1800, а ви обіцяєте 50 підвищень, а буде 4500. І ми проголосуємо, і будемо вам вдячні. Гроші є. Добавте в цей законопроект, що зарплата депутата не може бути більше, ніж 10 разів, ніж мінімальна пенсія. І міністр не може отримувати 300 тисяч. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Не забудьте підписатися на соцмережі проекту «Говорить Великий Львів». Зустрінемося з вами у цій студії вже наступного тижня.